20 тисяч, 12,5, 8 та 6 250. Стипендії в таких сумах від міської ради отримали 3 спортсмена з Житомира та тренер. Ми виношували командою управління молоді спорту цю ідею давно, тому що багато міст практикують таку традицію відзначати перемоги своїх місцевих спортсменів певними стипендіями чи преміями, хоча б одноразовими. Добре, що нас підтримали, незважаючи на воєнний стан, ми все ж таки переконали, що навпаки в цей час ще більш важливіше підтримувати спортсменів і показувати свою там прихильність, увагу до того, що незважаючи на воєнний стан, на воєнні дії, спортсмени продовжують тренуватися, займатися спортом, виїжджати на змагання, представляти Житомир на Україні, світі, Європі, і це для нас так само дуже важливо. Найбільшу винагороду отримав Андрій Балінков, який став срібним призером чемпіонату світу з пауерліфтингу, а саме жиму лежачи. Змагання проходили в Південно-Африканській республіці, місто Сан-Сіті. У 18-му році став третій, 5 років працював над собою і цього разу став другий. Але був дуже-дуже-дуже цього разу близький до перемоги. Спортсмен говорить, до перемоги не вистачило підняти 5 кілограмів. Він віджав 270, а японець, якого Андрій називає найважчим суперником, підняв 275 кілограмів. Хоча на тренуваннях чоловік піднімав і 300 кілограмів. Та на самому чемпіонаті, коли відчув перевагу перед іншими, зізнається, трохи розслабився. Тут визначальною стало те, що я просто реально не очікував, що може так бути, що після другої спроби все, мене вже ніхто не достає, і третю спробу роби, що хочеш, скажімо. І вже розслабився. Щоб не розслабився, навчитись не розслаблятися, йти до кінця, може було б і значно краще. Великі досягнення на світовій спортивній арені демонструють і юні житомиряни. 15-річний Давид Гринько став чемпіоном Європи з тайквондо серед юніорів. Змагання проходили в місті Єзоло в Італії. До цього титулу йшов, зізнається, 11 років, як тільки почав займатися цим видом спорту. І найважчим видались тренування. Готувалися ми дуже важко, займалися, бігали на стадіоні Спартаку. Бігали зимою, в куртках всі бігали, йшли в зал, знімали, передягалися, щоб не захворіти, бо мокрі були, і займалися далі. І так на протягом 3 місяців. Стало трішки складніше в плані морально, тому що ти розумієш, що ти представляєш свою країну на міжнародному рівні. І потрібно показати, що таке українська нація. Разом з Давидом на змагання їздила і Катерина Гусева. Дівчина здобула 2 медалі – бронзу та золото у розділах спаринг та командний вид. Зізнається, хоч це не дівчачий вид спорту, рідні її підтримують. І це найбільше заряджає. Папі дуже подобається, він взагалі дуже щасливий, що я займаюся цим, бо в мене ще старший брат, він також займався, але в нього трошки менші успіхи, і тому батько радіє хоча б за мене. Так, я рада, що я виїжджаю на змагання європейського рівню, я беру участь, неодноразово вже займала призові місця, але завжди є до чого прагнути і хочеться надалі бути ще краще в цьому. Незабаром на Катерину чекає перехід вже до дорослої категорії. І це, говорить, зовсім інший рівень. Міський голова каже, важливо, що попри війну спортсмени продовжують прославляти Україну на світовій арені. І вважає, їх потрібно підтримувати. В Україні війна, наші хлопці, дівчата сьогодні на передовій. І, знаєте, дуже... Але вони воюють вже не за конкретну земельну ділянку, не за конкретну будівлю. Вони... Сьогодні війна за майбутнє цих молодих хлопців, дівчат, які на міжнародній арені в спорті також виборюють сьогодні перемоги для України. Оце класно. Україна є майбутнє і не тільки на полі бою, а й в спорті Україна перемагає. Це класно. Внаслідок широкомасштабної війни близько 15% спортсменів з Житомира виїхали за кордон. Але місто продовжує виборювати призові місця та демонструвати – українців не зламати. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1.